Вітаю! В ефірі прогноз погоди на першому діловому у студії Аліна Ковила. Далі дізнаємось, як буде 29 вересня – тепло чи холодно. Наші пращури помітили, якщо шпаки не поспішають відлітати, осінь буде сухою і тривалою. В центральних областях пануватиме мінлива погода. У Вінниці дощитиме, а стовпчики термометрів в день покажуть 13 градусів із позначкою «плюс». У Полтаві зафіксують плюс 19, у Дніпрі буде на 1 градус тепліше. На здебільшому суцільну хмарність слід чекати на заході України. Всюди, окрім Ужгорода, синоптики прогнозують дощ. В цьому місті, а також у Чернівцях, день зафіксують плюс 13. У Львові, Івано-Франківську та Тернополі термометри покажуть 11 градусів вище нуля. На півдні скрізь пануватиме хмарна погода. Стовпчики термометрів в Сімферополі, Одесі, Запоріжжі та Миколаєві покажуть 20 градусів тепла. Температура повітря у Херсоні та Ялті сягне у позначки у 21 градус із плюсом. На сході України сонце то визиратиме за хмар, то ховатиметься за ними. Температура повітря в регіоні від 8 до 20 градусів із позначкою плюс. Хмарна погода очікується і на півночі. Тут всюди дощитиме. В Сумах стовпчики термометрів покажуть від 10 до 11 градусів вище нуля. В Чернігові денна температура сягне позначки у 12 градусів тепла. В Житомирі зафіксують плюс 13. У столиці небо криється хмарами. В Києві обіцяють дощ і 11-12 градусів тепла. Такою була погода 29 вересня. Зірки сьогодні радять уникати нелогічних вчинків. Також варто утриматися від ухвалення важливих рішень. На цьому все. І з вами була Аліна Ковила. Пам'ятайте, неважливо, яка погода за вікном. Головне, аби у вашому житті завжди було сонячно.